Спочатку, як дуже маленький родився, дуже плакав багато. А тоді вже наладилося, і він такий хороший хлопчик був. Дуже мене любив. Без мене з Вови остатися ніхто не мог. Тільки він зо мною ходив. Мужчина з большої букви. Тобто, настоящий мужчина. Це, ну, він воєнний. Він закінчив вище воєнне училище Тюменське. І от молодий лейтенант був в числі тих, хто розчитував мост Дермезовський, по якому виходили наші війська. За це йому поручили виводити війська з Афганістану. Він з флагом в руках перший виводив війська з Афганістану. Я слышу вітер, обычно ми постоянно созванювалися, і він этот... Ні-ні, я на ученнях, там от лежу на солнышке. Потім от узнали, на какое солнышко. Я ж казала йому, що Вовочка, та не йди, тебе ж можуть вбити, це ж війна, вона ж пуля не вибира людину. Він, мама, а хто ж піде, як не я? Я ж вмію воювати, я можу навчити людей, як це я і буду сидіти вдома. Звісно, хороший отець. Очень любила детей. Ну, для сына он вообще герой. И он тоже хочет пойти по стопам отца. Хочет этот. Вот он заканчивает 9 класс и идет в кадетское училище. Естественно, если бы ему было бы больше, чем хотя бы 16-17, как он говорит, он уже бы пошел бы вслед за папой. Сейчас я нигде не работаю, потому что не так-то легко найти работу у нас. Сейчас мы живем на пенсии. Тяжело мне, тяжело детям. Тяжело сыну, дочери. Тяжело всем. Но мы не одни ж такие.